Слава Ісусу Христу! Це програма «Живе інтерв'ю» і ви дивитеся «Живе телебачення». Я називаюся Тарас Бабенчук. Скажу вам так, що нагода до сьогоднішнього інтерв'ю, на жаль, була з самого початку не дуже приємна. Нещодавно сталася прикра історія із храмом Української греко-католицької церкви в місті Полтава. Каплиця, в якій молилися наші вірні, постраждала дуже від сильної пожежі. Але ми домовилися, власне, з отцем парохом цього храму, храму Пресвятої Трійці у Полтаві, про інтерв'ю, де хотіли поговорити про цю пригоду, яка сталася, про те, як громада буде розвиватися далі, як громада буде, де буде молитися, що буде з храмом. Але скажу вам серйозно, що сьогодні ми записуємо це інтерв'ю в день Стрітання Господнього, велике свято. І під час, власне, вже підготовки до цього інтерв'ю я побачив інформацію, що наш сьогоднішній гість, а це отець Юрій Королевський, святкує сьогодні 30-ліття свого священичого рукоположення. 30-ліття. Тому я вам скажу, що в нас сьогодні, хоч можливо сумна нагода, як для початку розмови, але насправді, якщо подивитися, нагода приємна. Вона так з сумної перетворюється в приємну, оскільки сьогодні маємо нагоду познайомитися ближче і вас, дорогі друзі, познайомити із отцем Юрієм Королевським, парохом храму Пресвятої Трійці у місті Полтава, священником, місіонером, який служить на сході України, на східних теренах, центральних теренах вже фактично все своє священиче життя і служіння, і це вже понад 30 років. Отож, отче Юрію, слава Ісусу Христу, вітаю вас. Слава навіки. Насправді, приємна дата, тому найперше хочу пожати з позитивного. Вітаємо вас з 30-ю річницею священства. І отче, якщо можна, зразу таке флеш-запитання. Ви, напевно, сьогодні вже отримували різні привітання. Чи вже думали, що для вас означає тих 30 років? Як би ви 30 років свого священства вмістили в кілька речень, якщо це можливо? Цікаве запитання. Вітаю всіх глядачів. Напевно, ще так кілька речень, що я намагався бути самим собою. Виконувати те, до чого мене покликав Бог. Може, інакше би не був би щасливим. Напевно, так. Файно. Добре. Ну, я так на початку кілька слів довідки для наших глядачів, що фактично ви служили з 1998 року в селищі Білики. Це була перша парафія УГКЦ на території Полтавської області. А у 2003-му зареєстрували парафію у Полтаві. З 2006 року служите і переїхали жити до міста Полтави. Також з 2012 року була зведена каплиця Пресвятої Тройці, в якій молилися якраз донедавна. Чи правильно все сказав, отче? Ну так, правильно. В основному правильно. Можна сказати, що перша парафія в Біликах, то взагалі була перша парафія на Полтавщині. Так. І причому вона дуже цікава, бо там виключно були полтавчани, там не було нікого з Галичини. Просто люди шукали священника, шукали церкву. Їх з церкви Московського патріархату вигнали з політичних причин, бо вони були рухівці. От. А вони звикли ходити до церкви, і тому почали шукати. І знайшли якось наших спільних знайомих і попросили, щоб я приїхав до них і служити їм Пасху. Святити Паски. Ну, ми це вжили 3 квітня. Це була Пасха, це була перша служба в Біликах. Ми служили службу, бо вже було багато людей, до речі. От і вирішили там і залишитися. Зразу ж нам знайшли помешкання, де ми були жити. І ми так і переїхали. Я перевіз жінку, дітей, перевіз туди. Зразу, бо я бачив, що люди бажають, люди спраглі Слова Божого. Ну і так почалося з Біликів, власне кажучи. Угу.
Ми ще трошки повернемося, звичайно, до початків служіння на Полтавщині. Також буде цікаво дізнатися, наприклад, про ваш шлях до священства. Я надіюся, ми сьогодні встигнемо і це поговорити, враховуючи, що така дата, яку ми сьогодні згадуємо, 30 років вашого священичого рукоположення. Але, ну, напевно, мусимо також і розповісти, бо, на жаль, сталася прикра історія з пожежею. З того, що я читав тоді з офіційних повідомлень, то було сказано, що пожежа дуже сильно пошкодила, власне, храм ГКЦ у Полтаві. А також я побачив допис у вас на Фейсбуці. І в Фейсбуці, я би хотів його зацитувати. Я сьогодні буду пробувати цитувати те, що ви писали, оскільки ці слова, знаєте, промовляють, по-особливому до мене промовили, я думаю, до наших глядачів. Отож, фрагмент вашого допису. «Позаминулої ночі пожежа знищила нашу каплицю. Дім Бога Живого, в якому ми збиралися на молитву, в який була вкладена праця кожного. Так, це дуже велика втрата, проте я сприймаю це як точку відліку нового етапу в житті своєї парафії». Сильні слова, отче, в яких і біль, і надія, і погляд у майбутнє. Розкажіть, будь ласка, детальніше, що сталося, власне, з храмом, чи вже відома яка причина, і який стан на даний момент цього храму, в якому ви молились? Ну, наскільки мені відомо, пожежні говорять, що замкнув кондиціонер. Він був виключений, але в стані очікування. Якась плата там замкнула, і почалася пожежа. Ну, так видно, що саме з того місця. Вигоріло практично все. Мені коли позвонили, що горить церква, то я думав, хтось жартує. Там нічого не було такого, щоб горіло. Але коли я приїхав під церкву, то побачив, що там як дим іде з церкви, то мною почало калатити. Я почав молитися. Бо не розумів, чому так сталося, знаєте. То мені Бог дав зрозуміти, що це саме новий етап має початися просто в житті нашої парафії. Мені дуже шкода, там нас вигріло все майно, і там були речі такі, знаєте, котрі збиралися роками, і нам дорогі речі. Там вишивки просто дуже прекрасні. І вишиті ікони, у нас вишитий іконостас був. Воно все було, ну, зараз все пошкоджено. І та жінка, котра вишивала іконостас, моя дружина їй допомагала. Вона недавно переставилася у вічність, і то була пам'ять про неї. Нам дуже шкода, що постраждав той іконостас. Може і відновимо всі вишивки, але на то потрібний час і кошти. Ну, власне кажучи, так. Жаль, дуже жаль. Але мені просто сподобалася реакція парафіян, бо вони замість того, щоб впадати в відчай, вони мене почали заспокоювати, згуртувалися ще сильніше. Я думаю, що ми почнемо будівництво цієї весни нового храму. Бо там практично вже спасати то нічого, ті стіни лишилися з профілю. А ми маємо вже проєкт і почнемо будувати. Я думаю, що нам вдасться цього року збудувати, бодай, нижній храм, щоб перейти туди служити. Зараз ми служимо в будинку парафіяльному, там в великій залі, маємо де служити. От. Але парафія згуртувалася, знаєте, такі, буває такі удари, що розганяють, а буває такі удари, що згуртують. Це саме такий випадок, коли парафія згуртувалася. Ну, і я дуже втішений реакцією наших людей. Я їх ще більше люблю. Так. Ну, також, знаєте, пригадується, отче, що, на жаль, це такий не перший випадок, коли храм страждає через пожежу. Чомусь приходить на думку також приклад великої пожежі і знищення дерев'яного храму в місті Бремптон в Канаді, в провінції Онтаріо, храм святого пророка Іллі. І також
багато хто потім міг слідкувати за процесом відбудови, відновлення, але наскільки оця парафія, на якій служив тоді світлої пам'яті отець Роман Галадза, наскільки ця трагедія, фактично, знищення храму згуртувала справді ту парафію, люди стали ще міцніші, і храм відтворений зараз, і там моляться, і фактично все добре. І для вас, ви кажете, також для парафії новий етап, власне, говорити про будову храму. Тобто це, з того, що розумію, дотепер це була, в принципі, каплиця, так? Тобто ви планували будувати храм вже давніше, так? З того, що розумію. Навіть освячення каменю, походу, було, якщо не помиляюся, влітку цього, 23-го року. Так. Ну, цю земельну ділянку нам допоміг придбати Блаженніший Святослав. І саму капличку теж було поставлено, він знайшов на те кошти. Трохи додала громада. От, і ми поставили ту капличку, ну, ми служили в ній довго, і вона вже нам була, знаєте, як не тільки Дім Божий, а й наш Дім Божий. Ми любили там бути разом. Uh-huh. Ось. А зібралися дійсно будувати. Ми вже мали минулого року зробити фундамент, але зробили розмітку, подивилися люди і кажуть, що нам це вже маленька. Маленький храм, треба переробляти проєкт на більше, бо десь на парафії зараз є до 200 чоловік. Mm. От. Тому мусить бути досить місця. Так. Я хочу ще одну цитату з вашого допису у Фейсбуці хотів би процитувати. Я багато разів протягом свого священичого служіння говорив фразу «Церква – це не стіни, церква – це люди». Бо часом можна побачити храм величний ззовні, але й порожній всередині. Ви на даний момент, за пару днів переживши оцей досвід непростий, церква – це не стіни, церква – це люди. Погоджуєтеся далі з тим твердженням? Для вас воно якось по-новому зазвучало, можливо? Ну, знаєте, мені взагалі, я вбачаю, от сьогодні в тому згуртуванні я вбачаю Христа, я вбачаю Боже тіло. Це настільки велике чудо, що я просто не знаю, як то виказати словами. Я бачу Христа в тих людей, розумієте? Це дійсно є тіло Боже, котре може перебороти будь-яке терпіння задля того, щоб Царство Боже поставило в наших серцях. Мені, бачите, я завжди над цим питанням думаю, що таке церква? От. Хто такий священник? Ви знаєте, до якої думки прийшов? Священник – це поставлена людина Богом, котра повинна людям показати Божу любов. Щоб люди через те, як любить священник, розуміли, як любить Бог. От. Оце саме головніше. Об'єднує нашу парафію любов, бо знаєте, і часом добираються до нашої церкви з інших районів, добираються до нашої парафії. Людям тут добре, бо тут, знаєте, я так колись сказав, що звучить пісня пісень. На нашій парафії звучить пісня пісень. І того людям дуже тут комфортно. Знаєте, в світі зараз бракує любові. Завжди бракувало в світі. А в церкві любові є дуже багато, так, що вона навіть переливається через край. Оце от є стан сьогодні нашої парафії. Не дивлюсь на те, що у нас така трагедія, що ми мали стільки переживань, але духом ніхто не впав, знаєте. От, і крім того, я відчуваю солідарність християн, я відчуваю католицькі церкви, котрі зараз нам допомагають. Священники мені прислали ризи, знаєте, у мене може таких риз, як сьогодні, не було. От, гарні ризи такі мені прислали, я маю в чому служити. Православний єпископ ПЦУ подарував мені теж ризи, подарував хрест, бо мій згорів. Ручний хрест подарував. От, я відчуваю солідарність християн. І це дуже тішить. Це, знаєте, це дає в сьогоднішніх обставинах, це дає надію на те, що ми маємо майбутнє. Так. До речі, цей жест підтримки від православного єпископа Полтавського також мені по-особливому якось торкнув, знаєте, бо
Фактично, він подарував вам Тареза і ручний хрест і підтримав таким чином греко-католиків, греко-католицьку парафію. Так. І це дуже приємно. Ну і також ту солідарність, що ви кажете, від інших священників, від інших парафій, це також дуже надихає насправді. Тобто на даний момент, ще таке уточнююче питання, ви маєте де служити, так? Якесь є приміщення тимчасове інше, де служити, так? Так, є приміщення, ми його зараз облаштовуємо, щоб... Ви знаєте, все-таки антураж все-таки впливає на наших людей. Наша східна ментальність, вона вимагає якогось певного простору, де ми можемо єднатися з Богом. Uh-huh. Мені так здається. Тому ми стараємося зараз зробити так, щоб це було таке, щоб там нам було добре служити. Я також скажу, отче, що з того, що слідкую, власне, в соцмережах, ще раніше бачив, більше, можливо, дивився на життя вашої парафії також через призму того, що поширювали інформацію у Фейсбуці отець Максим Крулевський, з яким також знайомий, ваш син, військовий капелан, священник також Української греко-католицької церкви. І також бачив окремо дуже активна діяльність при вашій парафії є організації чоловічого ордену лицарі Колумба. Чи могли б ви розказати трохи детальніше, от чим ваша оця парафія, яку ви кажете, що вона вам перегукується, життя вашої парафії з словами пісні пісень Святого Письма, що ще у вас є на парафії і як відбувається от, власне, життя, за рахунок чого якось людям вдається так триматися разом і справді бути живою парафією? У нас на парафії є лицарі Колумба, потім Ліга греко-католицьких жінок, Матері в молитві і Українська молодь Христова. І в нас є і дитячі групи, знаєте, у нас є такі групи, як маленькі християни, це ті, що до 7 років. У нас є група така, вони займаються катехізмом у школі, і окремо ми робимо для них табори. От. Це у них йде підготовка до першої сповіді, як правило, але ми займаємося з ними не раз в тиждень, а цілий рік займаємося. Потім у нас є дороговка, це після першої сповіді, 8-11 років. І майбутнє УГКЦ, це вже після 13 років, це 12-14 років. От. Приблизно у нас на парафії зараз 50 дітей такого віку у нас у цій групі. От. Ще є благодійний фонд Всесвіт. Ну, наші лицарі Колумба, ну, я вам так скажу, що після сотої машини, яку вони купили на фронт, ми вже перестали рахувати, скільки. Вже не рахуючи інших речей, такі, котрі там були потрібні для військових. Віддавали, у нас же ж є підприємці, вони віддавали свої крани, віддавали в армію. Грузові машини, розумієте? Тобто дуже жертовні люди. Це справді лицарі, розумієте? Вони нічого не жаліють для того, щоб допомогти іншим. Я вже не говорю про те, що їздили, возили харчі і в Херсон тоді, як його звільнили, там. І в прифронтові райони возять і їздять. Можете і під обстріл потрапити, я за них молюся, постійно переживаю, бо це дуже достойні люди. Щодо Херсону, та мав нагоду бачити особисто на власні очі, коли після деокупації за кілька тижнів в Херсон приїжджав знімати репортажі перші про звільнення цього міста і життя нашої парафії, то одні з перших допомогу прислали, якщо не перші, лицарі Колумба з Полтавщини. І не то, що прислали, привезли особисто. І отець Максим Королевський також приїжджав, привезли, і самі лицарі. Привезли, у нас з херсонськими веселянами давня співпраця, бо їхній настоятель до нас неодноразово приїжджав, робив у нас реколекції. Uh-huh. Наші люди його пам'ятають, то тільки звільнили, ми зразу кинулись допомагати. Але не тільки туди, uh-huh. а всюди, на Харківщину, на Донеччину. От всюди, де люди потребують, то лицарі Колумба йдуть і допомагають. Дякуємо, отче, за таку розповідь, за таке свідчення. Нагадую, що з нами на зв'язку є отець Юрій Крулевський, парох храму Пресвятої Троїці Української греко-католицької церкви в місті Полтава.
Цей храм, на жаль, постраждав від пожежі, але спільнота живе далі, трудиться, молиться і думає про будівлю нового храму. Отже, важливе запитання, я думаю, буде для наших всіх глядачів. Якщо як можна підтримати, власне, зараз спільноту, можливо, також говоримо про фінансово, чи якісь є реквізити, де можна, власне, кошти перерахувати, і які тепер потреби в першу чергу? Чи далі потрібно ще якісь речі, які для храму, чи, можливо, я не знаю, кошти на облаштування приміщення, чи вже також йдеться про якісь будівельні роботи на майбутній храм? Я думаю, що вже йдеться про будівельні роботи. От нам пообіцяли зі Львова сестри з центру Святого Йосифата пересувати престіл, проскомедійник і такі речі для утворів церковної вишивки. І ми будемо мати вже практично все для того, щоб гарно служити. От, а вже будемо приступати до будівництва. Зараз завершується переробка проєкту. Я думаю, що десь вже, як тільки буде погода дасть можливість, то ми вже будемо закладати фундаменти. Ми будемо робити нижній храм і верхній храм для того, щоб швидко зайти в нижній храм. Тож, дорогі друзі, ми залишимо в коментарях реквізити, як можна фінансово підтримати зараз парафію ГКЦ у Полтаві. Також ми розуміємо, що це процес, який розпочинається зараз і буде тривати певний час, тому рекомендуємо вам також згадувати про це час від часу і заходити на підписатися зараз, наприклад, на сторінки чи парафії в Полтаві, чи отця Юрія Королевського, чи отця Максима Королевського, і дивитися, слідкувати за тим, як розвивається ця парафія, як вона відновлюється на даний момент як будівля, і йдеться про будівництво храму. Ви також можете долучитися до цього фінансово. Не забуваємо підтримувати тих, хто зараз потребує, і Господь нам обов'язково воздасться. А ми продовжуємо наше інтерв'ю. Отче Юрію, сьогодні, я вже згадував на початку, є 30 років вашого священичого рукоположення. І що цікаво, ви народилися в місті Кам'янець-Подільський і відчули покликання до священства в доволі, так скажемо, пізньому віці, якщо так можна сказати, так? Але з того, що я принаймні прочитав. Але що ще цікаво, що ви так склалося, що ви і охрестилися у свідомому віці, і вже охрестившись, також відкривали для себе Бога і дійшли таким чином навіть до священичого служіння. Можете розказати трошки детальніше от про цей процес, як ви відкрили для себе Бога, що допомогло, хто допоміг вам також дійти до священства? Бачите, в мене був сусід, підпільний греко-католицький священник, я не знав. Може, десь через вулицю. Жив від мене. Я не знав. Я вже знав пізніше, коли до нас перший раз прийшли в Кам'янець-Подільський греко-католики. Це була процесія, котру очолив владика Василик. Я не знав, ви знаєте, я не знав, що унія жива. Отам за збручем всі думали, що унії нема. Що це давня історія, якоїсь там було, от, що греко-католики немає. А тут виявляється, вони прийшли. І ми побачили, знаєте, що ми побачили? Ми побачили живу традицію, котра пронеслася через віка. Тобто ми побачили українську історичну церкву, котра має певні корені, котра виражає таку українськість в християнстві, або християнську українськість, знаєте, от, котра відповідає нашим бажанням. Я зацікавився, я почав ходити на богослуження, але я не знав ще, що тут треба охреститися, знаєте. Бо я думаю, що це такий обряд, то нічого серйозного там немає, просто випляють водичкою. Але мені сподобалося дуже, і люди сподобалися, і проповіді ми познайомилися. Це були часи, коли, знаєте, такі буремні часи. От. Це йдеться, перепрошую, про початок 90-х, так? Врешті.
Це, отже, про початок 90-х йдеться і місто Кам'янець-Подільський, так? Ні, це кінець 80-х, 89-й рік. Ага, кінець 80-х, добре. 90-х. Вже в 91-му, то я вже був хрещений, вже вступав в семінарію. Це десь 88-й чи 89-й рік був. Десь так, Владика Василик прийшов з процесію, і багато людей було, десь з Тернопільської області вони приїхали. Це було весною, це день Чорнобиля тоді був. Угу. От. День пам'яті чорнобильців. І ми прийшли, і на стадіоні сказав слово Владика Василик. Ми підтримуємо, прийшли разом з усіма. Я бачив, знаєте, багато відкриттів тоді зробив. Я бачив, як якась жінка кричала страшним криком: «Унія! Унія йде! Унія йде!» Знаєте, таке було враження, наче це божевільне. Ну, я сьогодні би сказав, що одержимий якийсь. Біжав там з такою ненавистю, злобою то було, кричалося. Ось. Я зацікавився, що раз там, що ж це таке, і почав ходити на богослуження, познайомився з священником, виявилося, що він, мій сусід, недалеко від мене живе, ну, теж через тюрму перейшов Микола Подучак. От я так почав ходити, а потім вже до мене дійшло, що я не зовсім є в церкві, бо я не охрещений. Ага. Так, потрохи. Я просто, знаєте, я теж думав, чому я став священником, не залишився просто вірним. Ну, напевно, щось в мене є в характері таке, що я встидаюся бути в задніх рядах, знаєте, десь якщо якась є броня, десь якась є бійка, то я мушу бути перший. Так було в молодості, коли ми з хлопцями район на район ходили, таке було в моєму житті, то я старався бути першим. Отже, ну, також цікавий момент, що ви після своїх свячень в 94-му році фактично поїхали служити на такі території, де греко-католиків майже не було, скажімо так. Тобто Миколаївщина, Дніпропетровщина, пізніше Полтавщина. Тобто зразу, так би мовити, на місійні терени. Як ви тоді прийняли таке рішення, можливо, чому саме в ті райони, чому десь не залишилися, наприклад, на Хмельниччині, чи в Кам'янці-Подільському? Чи... Бо я думаю, священників там бракувало тоді, в ті 90-ті, початок 90-х, всюди бракувало, де би не було, навіть Західна Україна чи Східна. Ви знаєте, це така історія. Я відчував поклик іти на Східну Україну. Але в мене ж на той час було двоє дітей, знаєте, я боявся, я плакався Христу, я молився, казав, що Господи, куди ж ти мене кличеш? Що буде, хто буде годувати моїх дітей? Я впирався тому, знаєте. Uh-huh. І чим я більше впирався, тим більше я відчував любові Ісуса Христа. І коли ж моє серце стало таке, як камінь, що я вперся, то я відчув таку любов, що той камінь просто, знаєте, розтанув. І тоді я сказав: «Добре, Господи, заключаємо з тобою договір. Я йду, але щоб мої діти ні разу не були голодними». О! І пішов туди, де було місце, просто де було треба вже священика, де була громада, це була Миколаївська область. Я привіз сім'ю туди, там була хата така з земляною підлогою, дочка була маленька тоді, лазила там, знаєте, ці по підлозі лазили такі, як вони називаються, капустянка. Mm-hmm. Вона їх намагалася зібрати. Ну, ми там, звичайно, встановили порядок, але громада там хороша, бо там були переселенці, тоді деякий час ми перейшли в нове помешкання там. Mm-hmm. Але початки були такі. І я дуже вдячний своїй дружині, котра пішла з першого дня зі мною, і всюди йшла, і всюди мене підтримувала. Та священика, дружина,
То є дуже сильна підтримка. Та. Я Ну, та, їй дуже вдячний. Також передавайте вітання от, від нас та пані Валентині так, Королевській, дякую. Вашій дружині, бо також дуже, дуже такий цікавий так, допис так, написали так. У Фейсбуці, присвячений якраз вам, вашому 30-літтю священства, і де трохи також описала свої переживання за ці роки, то запрошую також, дорогі друзі, знайти у Фейсбуці, скористати. Ми попробуємо також його в коментарі запостити, щоб ви могли ці слова також прочитати і самі. Так, отже, продовжуйте, будь ласка. От, на Миколаївщині там було село таке, називалося Жутневе, Ким називалося, як воно називалося, це в Радіївському районі. Там переселенці, ті, що під час операції висли, висли туди в степи, кинули там в землянки. От, дуже цікаві люди. Знаєте, я перший раз побачив, як бабусі співають на Східній Україні пісню «Націоналісти. Раз, два, три». От, то було настільки незвично. Ну, на Західі це нормально. Так. А вони виховувалися всі в просвіті, розумієте, там була така пані Марія Танчак, вона була в'язнем в Кенгірі, була учасницею Кенгірського повстання. Там були такі, що у них родичі були, практично всіх були, хтось в УПА був, розумієте, їх виселили звідти, вони на новому місці прижилися. Ну і врешті-решт вони стали задавати тон в селі, там, вони стали там головним, скажімо так. Навіть коли були питання з церквою, то вони сказали, що буде греко-католицька церква і все. Файно, файний досвід, цікавий досвід, так. Отче, так. Там ще були по різних селах розкидані наші переселенці, ми до всіх до них дійшли, і там поробили парафії в Одеській області, і в тій же ж Миколаївській області ми там поробили нові парафії, так там пішов розвиток. Файно. Ну, ви мали такий цікавий досвід бути засновником парафій. Я так розумію, що протягом всього свого священичого служіння і на початках, от як ми зараз згадали, і також навіть ви на початку програми говорили про Полтавщину, що ви служили в Біликах, але ще й довкола їздили туди, і туди, і туди, і ще в Кременчук, і в інші парафії міста, і також там обслуговували, таке файне слово, але не знаю, воно мені чомусь подобається, обслуговували наших вірних, надавали їм духовну послугу. Це насправді тішить, важливо. Ще, отче, буквально, бо, на жаль, добігає наше інтерв'ю до свого завершення, але хотів би вас запитати, ви 26 років на Полтавщині, і ви перший священик, який туди поїхали, греко-католицький. Скажіть, будь ласка, ви на даний момент, як би ви охарактеризували от наша церква греко-католицька на Полтавщині? Вірні греко-католики, хто вони є, в чому особливість цих людей, чому вони ходять до греко-католицької церкви і як вони, можна сказати, сприймають цю церкву, віру в Бога і як цим живуть? Ну, найперше можу сказати, що, як правило, це люди з високим освітнім цензом. У нас практично всі люди з вищою освітою знають по кілька мов деякі з них. Є такі, що англійською багато володіють люди. Тобто люди дуже освічені, от і в основному, так? І такі, що шукали самостійно шляхів. Моя справа була тільки їм допомогти, вказати напрямок, як йти до Бога. Вони самі йдуть, вони шукають, вони самі шукали, і так вони прийшли. Деякі є такі, що приїхали з Галичини, котрі виховані дуже добре катехетами, вони тут шукали свої церкви. У мене є такий пан на парафії, котрий має фотографію свого, хто його хрестив. От, монаха Василянина вдома на видному місці тримає. Вихований сестрами-євхаристками. Да? Тобто є такі люди на Галичині, з Галичини, котрі готові місіонери, не можуть допомагати церкві розповсюджувати. Знаєте, я завжди церкву так кажу, що церква
це є як Пресвята Трійця. Єпископ отець, священик – це син, а люди – це Дух Святий, котрий літає над бездною і формує її. Тобто люди мають можливість формувати, жити серед інших людей, формувати суспільство. Файно, файно. Цікаве порівняння. Що ж, отче Юрію, я вам щиро вдячний за цю розмову. Ви такий маєте непростий досвід зараз пережиття в 30 років священства щодо храму, але нехай цей досвід справді попровадить вас і вашу парафію до нового рівня, до нового ступеня розвитку, і нехай допоможе, стане таким каталізатором справді для розбудови парафії і побудови більшого, потужнішого, гарнішого храму. І тішуся справді, що спільнота ваша розвивається, і нехай Бог тому вам допомагає. Дякую дуже. Хай спасіб благословляє. З нами був отець Юрій Королевський, парох храму і спільноти, живої спільноти з Пресвятої Троїці із міста Полтава, Української греко-католицької церкви. Сьогодні отець святкує 30-ліття священства. Вітаємо вас, отче, з цією датою ще раз. А вас, дорогі друзі, закликаємо також підтримати цю парафію, яка зараз фактично перебуває без місця, з місцем для молитви, а облаштовує його, скажімо, і буде будувати храм. Втратили, на жаль, свій храм дотеперішній. Підтримати їх також і фінансово, і морально, і молитися за цих людей, молитися за всіх, хто потребує зараз, і обов'язково також не забувати про наших воїнів, і молитвою, і донатами, і іншими можливостями підтримувати тих, які зараз боронять Україну. І на завершення інтерв'ю також нагадаю, що отця Юрія священник, є син, отець Максим Королевський, який є військовим капеланом, постійним військовим капеланом десантників. Також вітання передаємо всім нашим військовим капеланам, які зараз є на передовій з нашими бійцями. Це було живе інтерв'ю на живому телебаченні. Для вас його провів Тарас Бабенчук. Підписуйтеся на наші соцмережі, ми багато де є. Не забувайте також, думаю, ви зауважили, що є в нас YouTube Shorts, Facebook Reels. Ми там викладаємо найцікавіше з наших ефірів. Заходьте, дивіться і ці поширюйте, щоб якомога більше людей, власне, дізнавалися про християнський контент. До нових зустрічей. Слава Ісусу Христу! Thank you.